Олечка, представте, що ви мій новий автомобіль. Ну як новий, давайте не газуйте, так. Але так сталося життя, автомобіль треба продати. Ми з вами в Києві на автобазарі. Підходимо, купляємо машини. Мужчина, ракета, не муж. Машина, ракета. Добрий день, скажіть, будь ласка, що за модель? Взагалі-то седан. Якщо зніме кокошник, буде кабріолет. От така машина. Прекрасно, прекрасно. Скажіть, будь ласка, що ще в даному транспортному засобі є? До мене на ній рік молдовани виїжджали в лізі сміху. Так нормально було. Чого ти ламаєшся? Подивись на неї, подушки безпечності. Дві. Електропакет. До сотки розганяється, починають шльопати шльопки. Понятно, ну... Що, береш? Беру, але є погашна шрутка в кінці. А? Да? Поїдемо просто на яму, подивимося, чи номера не перебиті. І мені інтересно, знаєш.